було показано за ці роки 51 вистава з 21 країни актори. То уявіть собі, 21 країна найліпші свої вистави показувала отут, на цьому місці, в цьому театрі. Мені здається, це приємно. Такі навіть з Австралії були, Франції, Німеччини, Росії, Грузії, Киргизстана, Дагестана. Ну, 21 країна. І зараз на цьому фестивалі відбудеться 5 вистав.